Всім привіт! Знаходжусь я зараз в себе на городі, але городину я вам показувати не буду. Хоча є що показувати, є чим пишатися, є те, що вдається, а є те, що і не дуже вдається. Краєвид в мене дуже гарний, якби на ця сітка. Так, дуже-дуже гарно у нас, подивіться. Кіпарби, низоставочок, гарна Україна. Так ось, не про городину сьогодні, а хочу вам показати улюблений куточок в мене на городі. Там, де, як то кажуть, душа радіє, це лаванда і лохина. Вони ростуть в мене поряд. Хоча ці дві рослини потребують, скажімо так, різного догляду, різних умов, але одна умова в них співпадає – це сонечко. І лохина, і лаванда, вони дуже полюбляють сонце. І саме тут сонечко їм достатньо. Так ось, подивіться, так, вийду з другого боку і покажу. Це в мене ось один рядочок лаванди. Ви бачите, який він шикарнючий? Да, лаванда вже цвіла. І якщо пригледітися, ми побачимо, що одиничні квіточки тільки квітнуть, а всі інші – це вже насінові коробочки. Але навіть ці насінові коробочки, вони теж виглядають гарно. Але ні, тримати я їх не буду, тому що їх негайно треба обрізати для формування куща. Деякі кущики в мене обрізані. Не тому, що я їх обрізала для формування, а тому, що я ось в кінці рядочку обрізала для букетів. Для букетів для себе, для подруг. Але взагалі я не вирізаю лаванду. Тобто вона в мене тут для душі. По-перше, гарно. По-друге, ви знаєте, я дуже хотіла лаванду поряд з лохиною. Я не дизайнер, я не портретист, але мені дійсно так дуже подобається ось це поєднання. Тому що ми вирощуємо не лише для потреб нашого желудочно-кишечного тракту, як то кажуть, а теж для якоїсь насолоди. Так ось, таку насолоду я собі зробила. Перша умова для гарного проростання лаванди, як я сказала, це сонце. І тут вона саме отримує. Лаванда в мене є в квітниках, лаванда в мене є бордюрчиком навколо троянд. Але там вона не така. Тому що лаванда любить саме повне сонце. Природні умови, де росте троянда, це степ. Степ, і їй якраз потрібно сонце постійно, а не зранку, чи звечора, чи затінок від якихось інших рослин. Тому, коли ми любуємося, а зараз дуже модно стали лавандові поля, вони на сонечку, і саме там вони і гарно виглядають. Чи полюбляє вона полив, вологу? Ну, скажімо так, не відмовиться, якщо її поливати, але і не обов'язково. Тобто вона може рости і без регулярного поливу. А от стрижку обов'язково зробити для того, щоб гарне кустилася троянда. Бачите, щось в мене троянди на умі, як то кажуть, для того, щоб гарно кустилася лаванда. Так ось, я обрізаю зараз, і на осінь я теж обрізаю. Обрізаю зараз лаванду, можна черенкувати. Ось, подивіться, бачите, які гарні черенки можна взяти. І ось так от обійшовши, можна взяти. Не буду в цьому році черенкувати, так як у мене є начерінкована лаванда, є з насіння висаджене в розсаднику, тому в цьому році я цим займатися не буду. Лаванди є різні сорти. У мене теж різні. Оцей самий шикарний ряд, це сама проста троянда, колись я купувала на базарі її. Лаванда. Ось в мене інші кущики. Ось є кущик, який тільки розпочинається. Я вам не скажу зараз назви, тому що не всі записувала. Знаю, що модні тут є, вони темніші за кольором,
Так, ось ще покажу, це теж ось інший сорт. Тут я обривала, буквально на днях мені потрібен був букетик, це теж свіжа лавандочка. Тобто лаванди, тут у мене, так сказати, пліш, да? Ну, роздавала кущики, тому тут такий не дуже гарний рядочок у мене. Але я хочу сказати, що ось ці новомодні різні сорта, а вони і не формують так гарно кущ, як формують оця сама проста лаванда. Як я кажу, давним-давно купувала на базарі, сама проста. До речі, вона і сама пахнюча. Ось ця лаванда сама-сама пахнюча. Коли я нарізала букетик з цієї, а в неї такий довгий квітконос, бачите, цієї, ну, без нас, не пам'ятаю, не хочу обманювати, як то кажуть, десь є залишки, ну, не знаю, який сорт, але дійсно кущики в них, не, от теж зараз видно, подивіться, ось цей кущик він обрізаний, і той був обрізаний, але зовсім не такий. Тому для різновиду можна мати різні. А для гарного бордюрчика ось ця лаванда. Ну, ось і все, що можна сказати про лаванду. Про вирощування. Їй потрібне сонце і їй потрібна обрізка. Ось ці дві умови для гарного виду лаванди. А що ж в мене лохина потребує, яка поряд? Яка ось в мене, як я кажу, натюрмортиком тут, бачите? У мене вони, лохина в мене росте ось в таких ривчачках, як їх називають. Тобто ми викопали на 50 сантиметрів ґрунт і засипали його з сосновим опадом, дерном з-під сосін, а потім вже сосновий опад. Але під кожний кущик, саме вже під кущик, то вже купували кислий торф. Тобто давали по два відра, під сам кущ вже давали. Це повністю був ручачок засипаний цією землею з лісу, з-під сосен. Але під кущ, як я кажу, давали саме торф. Що я раджу? Ну, перш за все, це висадити не один корчик обов'язково. І корчики, які будете висаджувати, висаджуйте всі різних сортів. Ось у мене в цьому рядку, то там було два пропала, ще один рядок, і той якийсь в мене не пішов. Цей рядочок краще, от я вам і показую. Ось підійдемо. Бачите, на цьому кущику вже майже і немає. Дуже мало залишилося. Река ось поряд, теж її немає. У мене горшечки так і залишилися. Я можу навіть і назвати, які сорта. Але ви знаєте, мені до вподоби всі. Так, блюкроп. Ось знаходиться. Так, горшечок кудись дівся. Ага, а тут немає, куди здівся з цього кущика. Подивіться на цю красоту. То що я хочу сказати, що у мене два місяці ми їмо лохину. Я з неї нічого не роблю. Тобто ми її тільки вживаємо. Пригощаю, вживаємо. Її кожен підійшов, нарвав собі, поїв. Заморожувала, вона добра в заморозці. Ну, а як то кажуть, варення, ще якісь такі речі, я з неї нічого не робила. Тобто тільки-тільки ми река, вона така крупна, красива река. Але я ж кажу, на смак вони мені подобаються всі. І подобаються тим, що в мене дуже довго вони плодоносять. Так ось, як я сказала, тут сосновий ґрунт, тут торф під кожним кущем, два відра. Ну і це ми тільки почали встановлювати полив крапельний, але взагалі трошки морочно, тому що першим ділом має поливатися завжди лохина. Тобто, коли я приїжджаю на дачу, я знаю, що в мене має полятися лохина. А потім я вже до всього іншого
підходжу. А взагалі дуже-дуже треба крапельний полив. Ну ось ми його купили і тільки почали встановлювати. До речі, ось там кущик, бачите, він повністю зелений. Він буде тільки в серпні місяці. Тому ще раз повторюю, раджу різні сорти. Тому що плодоношення у всіх, навіть тиждень, навіть днів 10 різниця, вже різниця суттєва для того, щоб вам довго споживати таку корисну ягоду. Підживлюю, але підживлюю ранньою весною, коли цвіте і коли вже ми з'їмо плоди, тоді теж буду підживлювати. Тобто під час наливання ягід підживлювання не додаю. І також підкислюю ґрунт. Тому як у нас лохина дуже полюбляє кислий ґрунт. Я знаю, що є препарати, які вимірюють кислотність ґрунту. Немає у мене такого. Але справа в тому, що кислотність, вона ж, ну, це ж в мене теж висаджені вони не в якусь ємкість і нікуди не дівається. А вже ж воно водою, дощами змивається цей кислотний ґрунт. І тому потрібно його регулярно підкислювати. Саме елементарне – це навіть лимонна кислота. Це те, що є у кожного. Ранньою весною я сірною кислотою, не сірною, сірка називається, да. Отже, підкислюю сіркою. Ну от і все. Показала я вам улюблений свій куточок. Ну, дуже сподіваюся, що для вас буде теж корисна моя інформація, а не тільки спостерігати красу. Всім раджу посадити лохину і всім раджу ось такий лавандовий ручей посадити в себе на городі. Настрій дійсно піднімається, а то так сапа, лопата, грабельки і все інше. А треба щось і для душі, тому квітник ось у мене на городі. Всім добра, миру! З вами була Наталя, ставимо вподобайку і чекаємо надалі. Всім пока!